Крупи з полиць не зникнуть. Попри війну, Україна зможе забезпечити внутрішні потреби. Посівна зернових успішно завершилася. Купувати за кордоном, кажуть експерти, традиційно доведеться лише рис. У нашій країні його практично не вирощують. Дефіцит круп'яних виробів заперечують і українські аграрії. У Дніпропетровській асоціації фермерів зазначають, в області засіяли кожен вільний клаптик землі. Навіть на 30% збільшили площі ярої пшениці. Тож споживачі вже незабаром зможуть купувати у магазинах вівсянку, гречку, арнаутку, кускус, булгур або пшоно нового врожаю. Я обычно заливаю крупу кипяченой водой. Вода у нас сейчас кипит, а мы пока помоем крупу. Одна частина крупи і дві води. Ділиться рецептом приготування гречки дніпрянка пані Наталія. Але для кожної крупи, каже жінка, свої пропорції. Спершу гречку ретельно промиває, потім заливає окропом. Коли закипить, підсолює, накриває кришкою і залишає на 15-20 хвилин. Коли крупа всотує всю воду, каша готова. Крупи я люблю всі і стараюсь їх чередувати. Овсяною, гречневою, перловою, рісовою. Предпочтення віддаю овсянці. Вот, гречку люблю ще з грибами. Крупи у споживчому кошику українців посідають значне місце, кажуть експерти Українського аграрного клубу. Споживання вівса сягає 4 кілограмів на рік на людину, гречки та рису – майже 3 кіло. Загалом понад 30% необхідних щодня калорій ми отримуємо саме завдяки продуктам переробки зерна. Тому виробництво круп, наголошують аналітики, є першочерговим для продовольчої безпеки. І хоч наша країна зараз бореться з російською агресією, попри війну, сільгоспвиробники зможуть забезпечити потреби українців в найбільш популярних крупах – у вівсі, гречці та просі, оскільки посівна цих культур успішно завершилася. Купувати за кордоном традиційно доведеться лише рис. Вівсяні крупи повністю вітчизняного виробництва. Якщо говорити про гречку, то ми відсотків на 90 забезпечуємо її власним виробництвом, а відсотків 10, інколи 15 ми імпортуємо. Стосовно рису, то 1/3 ми виробляємо, 2/3 ми імпортуємо, тому що наші природно-кліматичні умови не зовсім підходять для виробництва цієї круп'яної культури. Стосовно проса, то воно також власного виробництва. Цьогоріч аграрії вперше працювали в умовах війни, але в поля виходили і вдень, і вночі, говорять в Асоціації фермерів Дніпропетровщини. Сільгоспвиробники зробили все, що планували. Посіяли майже 1 200 000 гектарів пшениці, кукурудзи, ячменю, вівса, гречки, проса, гороху та соняшника. Зокрема, цьогоріч порівняно з 2021 на 30% збільшили площу під яру пшеницю. Ще на понад 750 000 гектарах дозрівають озимі. Я по полях їздю і кожен день не дивлюся, да, вийде на врожай дуже гарно. Сказати, що він буде ідеальний врожай і дуже високий, я цього зараз не можу. Чому? Тому що ще дуже багато предпосилок необхідно для того, щоб був високий врожай. Наприклад, повинні дощі, яка буде температура, можливо, буде засуха, ще розумієте, там ще там зменшиться врожай. Але зараз на даний час вийде на врожай дуже добре. Що стосується цін на крупи, то точні цифри експерти зараз не озвучують. Говорять, немає даних щодо врожайності. Крім того, на вартість круп'яних виробів вплинуть ціна на пальне та енергоресурси при переробці. Але, зокрема, гречка нового врожаю буде дешевшою однозначно. Бо нинішні захмарні ціни, подекуди понад 100 гривень за кіло – результат ажіотажу. Загалом, кажуть, у торговельних мережах нині полиці заповнені товаром. В асортименті щонайменше 10 видів круп, а в магазинах та на складах є запаси. Крупи в своєму асортименті представлені достатньо широко, і на сьогодні проблем щодо постачання, щодо формування відповідних залишків в магазинах і в компанії таких проблем немає. Тобто, в принципі, ситуація контрольована, ситуація стабільна. Аграрії Дніпропетровщини планують розпочати жнива десь за місяць. Розраховують на хороший врожай – понад 3 мільйони тонн зерна. Говорять, це менше, ніж торік, але його вистачить, щоб забезпечити потреби регіону і навіть поділитися з іншими. Тож круп на полицях магазинів буде вдосталь. Альона Вітрова, Ярослав Засоба, Олег Радіонов, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».